Є знижки представляють! Незламні знижки на Penny Steel Gel. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Є знижки представляють! Незламні знижки на Гепатромбін Гель. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Друзі, ну а ми продовжуємо розбирати по цеглинках історії очевидців і постраждалих внаслідок вчорашнього ракетного удару Російської Федерації по Україні. Також вчора, окрім Охмадиту і багатьох інших приміщень і районів, було зруйновано в Шевченківському районі у житловому будинку столиці повністю весь під'їзд і кілька ще під'їздів сильно пошкоджені. Протягом усього вчорашнього дня з-під завалів рятувальники намагалися діставати вцілілих людей. Яка ситуація станом на сьогоднішній ранок? З усіма деталями з місця трагедії Андрій Люховець. Андрію, тобі слово. Так, що ти, так, що ти побачив, з ким встиг поспілкуватися, чи вже розібрали завали? Перебуваю я на місці трагедії однієї із, які вчора внаслідок російських обстрілів ракетами Російською Федерацією Києва. Це от якраз Шевченківський район. І тут досі тривають роботи з пошуку людей, тому що на вчорашній момент, коли ракета втрапила, так, це житловий будинок. І вчора, знову ж таки, коли розпочалися пошукові роботи, там ще долинали людські голоси, і декількох людей вдалося врятувати, проте, знову ж таки, не обійшлося без людських жертв. І от інформацію на 22 годину вечора, 8 липня, загинуло 7 осіб, з них 3 дітей, 18 постраждало, і 7 осіб вдалося врятувати. На даний момент нам вдалося поспілкуватися так трішки з рятувальниками, досі тривають пошукові роботи, розбори завалів, ви це бачите, так? І чи є ще там люди, чи немає, знову ж таки, важко про це говорити, тому що людей самих у будинках немає, відселили. Тут зараз, вчора відбулася евакуація, тому що будинок дуже постраждав, проте на місці, знову ж таки, працюють і організація Червоного Хреста, і волонтери, багато води, знову ж, привезли, тому що спека. І от я ж, ну, хотів би відмітити саму роботу рятувальників, тому що протягом майже доби відбуваються ось ці от розбори завалів, пошукові роботи. І, знаєте, є місця, де от просто нависає тиша. І тільки от працює техніка, і безпосередньо чути шурхіт лопат і перегукування між самими рятувальниками, які цілу добу намагаються знайти вцілілих, розібрати завали і врятувати тих, хто постраждав внаслідок вчорашнього російського обстрілу.